У нас Олена Костіна, вона тренер зі спортивного орієнтування, як я анонсувала на початку ефіру. Сьогодні маємо навчитися користуватися компасом, розбиратися в мапах. Якщо там десь станеться така ситуація, десь ми будемо у невідомому місці, як повернутися, це головне. Тут мене завжди, знаєш, каже, там кудись собачку, кішечку повезуть, а вона повертається. Як то воно так? Ти не така. Зустрічаємо вас, пані Олено. Розкажіть нам взагалі, що це за спорт такий, спортивне орієнтування? Спортивное ориентирование – это вид спорта, в котором при помощи компаса и карты спортсмен проходит неизвестную ему дистанцию. Невідомо. Це, тобто, заздалегідь виходимо ми кудись до лісу, ви там все підготували, такий квест, а нам сказали, от А, треба потрапити до пункту Б. Да, всі соревнования проходяться в природних условиях, в лісу. Ставятся в лесу контрольные пункты, КП сокращенно. И у каждой возрастной категории свои дистанции. Начиная от киндер, дети 10-11 лет. И заканчивая у нас такой вид спорта универсальный, в котором взрослые также бегают, преодолевают свою дистанцию. До 80. Розпочинаємо ми від 10 років, те, що нижче не вийдуть. Вийдуть. У меня дочка вышла в 5 лет. Ну, та під чутким маминим руководством. Так, а що треба з собою брати, щоб пройти невідомий маршрут? Що має бути в рюкзаку? На дистанцію ми виходимо без рюкзака. Спортивне орієнтування – це вже, як би, раніше воно було, як відділення в туризмі, зараз воно віддільний вид спорту. З собою тільки компас і карта. Тобто ви випускаєте так от просто… Кидаєте. Взагалі воно так і є. Дорос до бедолі, боже, бідні люди. Я трішки пізніше розкажу, як це в мене було, там така цікава історія. А які дистанції? Від найменше до найбільше? В останнє час, так як спортивне орієнтування, чому воно не сильно розвито, ну не то, що не розвито, в лісу не можна поставити багато камер, вот, поэтому в последнее время выходит спортивное ориентирование на мировую арену в виде паркового ориентирования. У нас сейчас есть ориентирование в городах. Вот в том году мы бегали чемпионаты Украины по спринтам. Это то есть они проходят в парках, где люди также ходят, гуляют, и тут же спортсмены бегут. Так, а в чем разница между квестом и спортивным ориентированием? Ну, там немає, з квесту ти можеш вийти. Квест, в принципі, орієнтування – це теж, як би сказати, небольшой пригодницький квест, але єдине, що це спорт, тому що ти затрагиваєш великі фізичні способності, скоростні, умственні. Тут все, і це все відбувається в біговій формі. Тобто ти біжиш, устаєш, і тобі ще треба думати, вибирати путь рухання. Побіждає той, хто проходить дистанцію перший. Так. З квесту ти можеш в будь-який момент вийти, а з орієнтування тобі тільки з собаками знайдуть. Тобто якщо я злякаюся, впаду, буду плакати, все одно треба вийти самотужки. Для цього є компас. А що потрібно вміти? Але, давай, але я не вмію користуватися компасом. От я ще питаю, що потрібно знати та вміти, щоб орієнтуватися на місцевості? Ну, прежде чем начать заниматься ориентированием, мы с детьми изучаем спортивные знаки, чтобы научиться читать карту. Це ось це, так? Нет. Ну, вот сама карта, вот такая красивая, цветная, вот. Все цвета это что-то обозначают. Все какие-то вот эти закорлючки, интересные палочки, штришки, давай, это тоже все надо изучать. А, ось. Так, і в мене тут, знаєте, на звороті загубилася, до речі, такий маршрутний лист, я так розумію, із координатами. Разом із мапою, компасом видається ось таке, правильно? Це маршрутний лист? Ні, це не маршрутний лист, це коли прибігає спортсмен в кінці, у нього на дистанції, помимо компаса зараз, ще й чіп є такий, на пальчик одягається. О, по-багатому зараз, дивіться. На кожному контрольному пункті стоїть станція. І коли пробігаєш... Коли прибігає спортсмен на свою станцію, він... Отмічається. Там звуковий і загорається лампочка. Заміряється час. Так. От, і на кожному, от прибіжала, допустим, Дар'я на перше КП-37-е. Скільки там вона? Время прохождення її? 6 минут 8 секунд. І так до фінішу. На фініші їй видають от такий... Ще й швидкість, з якою вона бігла. Так.
бідна дитина, боже мій. А 671 км на годину, чи що вона бігла? Ні, в мене тут дівчинка. Ну, буває збої, 30. А тут взагалі вона дуже довго стояла, мінус 207 км. Так, а реально, а якийсь маршрутний лист хоча б дають, якісь чи координати початкові? Ні, нельзя, тільки голова. Та я б точно не вийшла, народ. Тільки голова. Ні, ну ось тут ми бачимо, що є... Ну, де знаходиться чекпоінти? Контрольні пункти, так. Тобто, як ти повинен це проходити? Коротше, є мапа, на неї хрестиком туди треба потрапити і все. Контрольні пункти обозначаються кружочками. Количество контрольних пунктів у кожного ребенка своє. Маленькі, які МЖ-10, тобто мальчики 10, дівчатки 10, МЖ-10 називається. У них найменше количество КП, допустим, 4-5. І дистанція от... 500 метрів, ну, до, в зависимості від різновидності дистанції. 500 метрів – це, ну, от, повертаючись, мало, це пішки ходити. Повертаючись до самої карти, ну, ось ми бачимо, наприклад, такі от точечки пунктирні. Це що означає? Чорненькі. Чорненькі. Там читайте, це лісні дороги. Бач. Чорний цвіт тут на карті. Тут треба було на географії вивчати. Ось так от навколо. А, це границі контура. Давайте я трішки покажу. А ми поки давайте будемо розбиратися із самим комплексом. Вот интересная карта в этом году, вот сам вот это вот, это замок Люберта. Вау, оце було б дуже круто. Я б там точно затрималася. Ми стартували прямо з історичного міста. Дуже круто. Давайте розбиратися із приладом, який може допомогти нам вийти, куди нам потрібно. Це компас. Їх існує декілька видів. Да. Так, це у нас який? Це непосредственно спортивний компас, жидкосний. А ще є які? Ну, є жидкосний, він більш стабільний, а остальні, ну, якби, є не жидкосні, але в спорті це для туризму, просто для, от, якщо ви пішли поход вихідного дня з родственниками і взяли компас, щоб вам повернутися. Давайте навчимо Світанку все ж таки їм користуватися. Давайте, бо... да, навчіть мене користуватися, бо вона орієнтується просто тільки по магазинам, коли додому йде. Головна задача компаса – це направлення. У нас вот он состоит из колбочки и стрелочка. Стрелочка показывает на север. Угу. Если вы идете в поход, вы зашли, и вы знаете, вы, допустим, вышли в лес на поляну, а вам надо вернуться до какого-то времени. То есть вы знаете, что вам нужно вернуться на юг, угу, по компасу. Угу. От заблудилися, взяли компас. Головне знати, куди повернутися. Да. Mm-hmm. Головне знати, як у нас в орієнтуванні, якщо заблудився, контрольний азимут. Це куди ребенок должен прийти. Коли у нього, ну, как бы, потерялась орієнтація, то есть карту він вже не читає, ви знаєте, в лісу може цікати. Треба перед очима бачити. Головне у нього карту, йому треба сложити, і у нього компас. Контрольний азимут юг. Всі діти знають. Ми учимо, що направлення у нас север, юг, запад, восток. Чотири основні сторони горизонту. Якщо юг, ребенок становиться, стрелочку определяє, де север. І йому треба в противоположной стороне от севера, що у нас? Юг. Він становиться і йде по стрелочці все время на юг. Все банально просто. Ти кажеш, по магазинам візьму і буду по Сєвєродонецьку ходити. Що люди подумають? Ще спитаю, як там азимут визначити, наприклад. А от саме з картою, як працювати з компасом? Я там знаю, якось треба прикладувати. Надо карту виставити, вся карта нарисована на север. Головне, от на всіх картах, обратили внимание, є голубенькі і чорненькі стрілочки. Ну, голубенькі більшість. Це направлення лінії меридіан. От компас, стрілочка N, норд, север. І я ставлю карту на север. И после этого начинаю, ищу свой треугольничек, это треугольничек начала старта. И отсюда начинаю двигаться. Выбираю путь по дороге, по лесу. Всегда главное правило ориентировщика – карту держать на север. Ти так, все. Ти так я кажеш, можу це брати просто... участь у змаганні. А давай тебе в ліс все ж таки вивеземо, я дамо тобі компас так. І все. Ау, хтось мене почує, відшукає, і я прийду. Ну, хоча б лісники і те добре. Було таке, що хтось не виходив? Раніше, да, сейчас ні. А раніше то як? Ну, коли я ще ребенком займалася, у нас були довго 5 часов, 6 часов іскали. В моє время ми їздили в чемпіонат України в Івано-Франковській області. Моя подружка заблудилася, у неї компас розбився. Ну, так вийшло. Угу. Вот. І вона вийшла в воїнську частину.
ее военные, мы уже как бы у нас поезд, ее военные привезли, ну, то есть тренер ее ждал. Слухайте, а можно від вас такі поради, от реально, якщо загубилися, ми на невідомій території, що робити? І компас розбився. О, і телефона нету. Нема. Залишили... Главное не терять чувство, вот это, чтобы не было никакой истерики. Холодный ум, спокойствие. И стараться, ну, как, я не знаю, я не понимаю, как это можно заблудиться, но со своим стажем ориентирования. Тому що ви тренерка зі спортивного орієнтування, а я вам можу розказати, як це заблукати. Ми коли бігали, ми об'єднувалися в велику команду. Ну, тобто там бігаєш один, ну, кожен сам за себе, ми з хлопцями об'єднувалися та біжали так гуртом. Ну, це значить, не зовсім хорошо орієнтувались. Ні, там просто хлопці не знали, куди бігти, і, ну, треба було допомагати. Я, якщо в іншому місці заходжу до підземного переходу, ви знаєте, там дуже багато рукавів, то все, оце вот спортивне орієнтування. Карта Києва теж, ну, район Києва, от зараз бігає. А, кстати, по поводу магазинів, зараз в больших городах проводять квести, не квести, а орієнтування в больших супермаркетах. В поміщеннях прям. Це дуже круто. Оце ось то є. Це моє. Хоча, скільки, тиждень тому зустрічаю її в магазині. Кирило, де тут памперси? Я не знаю, що робити. Де тут вони? Це для мого племінника народ, щоб ви нічого не купили. Звичайно, це для неї. Памперси не іщуть, іщуть контрольний пункт. Зрозуміло, але я буду шукати за предметами. Це твій контрольний пункт буде. Розкажіть нам про сєвєродонецьких спортсменів із спортивного орієнтування. Які в нас є нагороди? Ви розказували, що ви були і в Луцьку, були і в Києві. У нас в місті Сєвєродонецьку секція спортивного орієнтування працює в комплексній спортивно-дитсько-юношеській школі номер 3, яка знаходиться на вулиці Сметанина. За останні, как бы, я вже, взагалі спортом я займаюся, я навіть йшла, вспоминала. И не сгадала. Вспомнила. С 83-го года. 36 лет. Вот. Сперва пришла в школу, меня набрал, как бы, учитель физкультуры. Наш учитель физкультуры, он тренер. Он тренер по спортивному ориентированию. Пришел и рассказал, какой великолепный этот вид спорта. Весь класс пошел. Абсолютно весь. Вот. Ну, естественно, после этого, ну, 2-3 осталось человека. Ну, это, как всегда, оно и сейчас такая проблема. Вот. И за время после института я также вернулась в свою школу, в которой я спортивную, где я, как говорится, познавала азы ориентирования, да. Вот. У нас за последнее, ну, как бы, ездят на чемпионаты Европы. Вау! Да, сборная Украины, юноши юниоров ездят на чемпионаты Европы. Ну, в нашем городе была одна спортсменка, уже выросла. Также на чемпионатах Украины у меня воспитанники, которые занимали призовые места, которые уже закончили институты. Хорошее у нас также и ветеранское, как бы, отделение спортивного ориентирования. В этом году мы едем. От Украины у нас очень много ветеранов. Ну, ветераны, это уже считается в нашем спорте 30. Ну, вообще во всех спортах, правильно? 30 и старше. Едут на чемпионат мира в Ригу. Вау. В июле месяце. Слухай, мені здається, ну, такий так, спорт. Не звернули. Непоганий такий спорт, можна брати участь. Ти бачиш, цього тижня якось, от у понеділок нас з центру зайнятості, якби так, давайте до нас відпочивати. Тут кажуть, що в Ригу можна поїхати. Слухай, це на перший погляд, правильно? Щось все так робити. Легко. Насправді, я от подивилася, слухай, карту треба читати, і компасом треба вміти користувати. І бігати і дуже бігати. Швидко. Так, бо тут ще важливо прийти першим, бо може я і вийду з лісу. Тут розумієш, не те, що швидко, а те, що мітко, тому що, ну, розумієш, ти можеш пробігти повз, а він буде десь у ямки схований, тут чекпоінт. І все. І ти отак от колами нарізаєш. Розповідаю, бо сам так робив. Який жах! Так. Дякую вам, пані Олена, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Жах, то, звичайно, те, що ти не знайшов, а взагалі-то спортивне орієнтування, як сьогодні виявилося, це надзвичайно прекрасний вид спорту. Нелегкий, як ви подумали на перший погляд, все ж таки треба і подумати, і побігти, і ще дуже багато чого. Якщо маєте сили, обов'язково долучайтеся. З нами була сьогодні тренер зі спортивного орієнтування пані Олена Костіна.